На другому пленарному засіданні міської ради основним питанням було затвердження бюджету, попри те, що всі чекали кадрових рішень. Депутати мали обирати секретаря міської ради, заступників міського голови та членів виконкому. Але, зізнався Олексій Каспрук, всі ці рішення переносяться на понеділок, бо єдина кандидатура на секретаря Наталія Якимчук відмовилася від неї. Якимчук Наталія Яківна. Її підтримували декілька фракцій, тобто, в процесі перемовин вона змінила своє рішення, тому треба працювати. Я думаю, що в понеділок у нас буде кадрова сесія, де ми будемо затверджувати виконком, секретаря і заступника. Наталія Яківна пояснила, відмовилася від цієї пропозиції через суб'єктивні моменти. Є певні життєві обставини, і я мусила поєднувати. У мене тільки зараз підписаний контракт з університетом, і є певні зобов'язання перед Київським національним університетом. Керівництво дуже важко погоджувалося на те, щоб мене відпускати. А от над питанням бюджету депутати активно працювали. Спочатку вносили пропозиції. 214 тисяч гривень на обладнання, інвентар на весь рік, на всі види спорту, які в нас є, це досить мало. І є пропозиція комісії, є пропозиція така, щоб збільшити цей бюджет на 2 мільйони гривень. Довго обговорювали, сперечалися, вимагали ще більш поглибленого контролю над рішенням управлінь міської ради. Олексій Каспрук заспокоює. Це нормальні робочі процеси, нічого особливого. Все нормально, треба рухатися. У нас найпрозоріше прийняття бюджету з кожним роком. Нехай рахують, нехай дивляться. Проблема тільки в іншому, що це ускладнює, бюрократизує роботу і все. Намагалися депутати також врахувати і побажання чернівчан до міського бюджету, які висловилися на громадському обговоренні минулого понеділка. До нас дуже багато людей, пенсіонерів приходили, задавали питання. І ми повністю, на які ми могли відповісти, на які ми сказали, що будемо доопрацьовувати разом з розпорядниками коштів. Дуже багато було всяких пропозицій, зауважень, але вони не стосувались конкретно цього бюджету. Зрештою, бюджет таки прийняли з доходами в майже 1 мільярд 304 мільйони гривень. Але він ще потребує змін після того, як буде проголосований державний бюджет. Сьогодні цей бюджет, можна сказати, на 60% бюджет. Ще десь в районі 40% будуть відбуватися коригування. Тому ми підійшли до аналізу обґрунтованості тих показників, які сьогодні є. На які цілі коштів не вистачає. І коли вже будемо бачити, які надходження залишаються у нас, як вільні залишок коштів з 2015 року. Це то будуть уточнення і коригування показників в частині розмежування видатків. Окрім того, депутати затвердили програму економічного і соціального розвитку чернівців на 2016 рік та програму вивчення та популяризації англійської мови на 2016-2020 роки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.